12 година, час новин на АТР, п'ятниця, 15 грудня, 1387-й день анексії Криму. Дворічний хлопчик загинув у пожежі на Дніпропетровщині. Трагедія сталася в модульному містечку для переселенців у Кам'янському. Там зайнялося помешкання багатодітної родини. Батьків вдома не було, тож дітей рятували сусіди. З охопленої вогнем квартири вони вчасно витягли 3 маленьких сестричок. А от дістатися до їхнього найменшого брата вже не встигли. У модульному містечку мешкає близько 300 людей. Його збудували на гроші Німеччини, як тимчасове житло для переселенців 2 роки тому. Вибух на заводі в Тернополі. Один з працівників опинився під завалами. Його вже дістали і шпиталізували до реанімаційного відділення. Вибух пролунав в одному з цехів комбінату «Будіндустрія». Як припускають слідчі, через порушення технологічного процесу здетонувала газова суміш. Вибуховою хвилею у цеху знесло частину залізобетонного даху. 2 українських захисників отримали поранення, ще 2 – бойові травми. Так минула доба в зоні проведення АТО. На Луганському напрямку проросійські бойовики гатили з мінометів і гранатометів. На Донецькому напрямку українські позиції у передмісті Мар'їнки атакував ворожий танк. 24 рази бойовики порушували перемир'я, десяток разів українські війська змушені були відповідати. Спостерігачі ОБСЄ зафіксували загострення ситуації на Донбасі. За 3 тижні останнього місяця вогневих контактів зафіксовано на чверть більше, ніж попереднього. В Одесі випустили із СІЗО підозрюваних в сепаратизмі, аби обміняти їх на українських полонених. З-під варти вийшов один з фігурантів справи 2 травня – росіянин Євген Мефьодов. Його підозрюють у посяганні на територіальну цілісність України. Тепер же його обміняють на українських військовослужбовців, яких в полоні тримає ОРДЛО. Окрім Мефьодова, одеські суди заради обміну скасували арешти ще кількох підозрюваних. Серед них 4 ветеранів війни в Афганістані, яких звинувачують у спробі створення так званої Одеської Народної Республіки. Сьогодні перший день реформованого Верховного суду України. Одночасно останній день для кількох спеціалізованих інстанцій. Відтепер Верховний суд займатиметься майже виключно касаційними справами. У складі Верховного суду є Велика Палата, Касаційний адміністративний суд, Касаційний господарський суд, Касаційний кримінальний суд, Касаційний цивільний суд. Початок роботи нового суду – урочиста подія. Саме сьогодні, 100 років тому, розпочав роботу Верховний суд Української Народної Республіки. Наступним кроком, за словами президента Петра Порошенка, буде створення антикорупційного суду. Відповідний законопроект глава держави до парламенту обіцяє подати вже наступного тижня. Що такі принципи, як верховенство права, компетентність, незалежність та неупередженість і, безумовно, відповідальність є основою не тільки справедливого суду, але є основою правової держави. Я впевнена, що до Верховного суду потрапили кращі. Крім того, завдяки новому закону вдалося поєднати в складі Верховного суду потенціал 3 юридичних професій. Це і професійні судді, адвокати та науковці. Залишити під вартою ще на 2 місяці 19-річного Андрія Романюка та 21-річного Євгена Кошелюка вирішив суддя Дарницького суду Києва. Їх звинувачують у причетності до збройного нападу на АЗС і вбивстві 2 міліціонерів навесні 2015-го. Всього у цій справі 5 підозрюваних, 3 з них відпустили з СІЗО під особисте зобов'язання або ж заставу ще рік тому. Деталі судової справи в сюжеті Дарини Іванютенко. Надягніть хоч 10 браслетів, помістіть цілодобовий домашній арешт, хоча б цілодобовий. До матері, з якою я толком за 4 роки не спілкувався, не бачився через свою позицію заради суспільства. Андрій витягував поранених на Інститутській, коли йому було 15. В 16 поїхав на війну. Юнак до останнього не полишав передову. Зараз він і 21-річний Іван Кошелюк, теж колись доброволець, вже більше 2 років сидять у Лук'янівському СІЗО. Їх та ще 3 людей звинувачують у нападі на АЗС у Києві та вбивстві міліціонерів у травні 15-го. Вони вину не визнають. Вирок судді продовжити арешт ще на 2 місяці. Сторона обвинувачення справу не коментує. Це рішення є абсурдним, незаконним. Далі будемо боротися, будемо бачити, наскільки система міцно вчепилася в нас.
Повна зала друзів і близьких. Перед самим початком до Андрія викликали швидку. Як виявилося, перед конвоюванням підозрюваних 4 години тримали у свіжо пофарбованій камері. Адвокат хлопця говорить, це справжнісінькі тортури. У нас не перші випадки, коли суд огульно відмовляє в клопотаннях, пов'язаних з дотриманням права на захист обвинувачених. Це вже типова практика в Дарницькому суді, зокрема щодо цього складу суду. Тому в такому випадку це буде примусове примушування одного з обвинувачених через погане самопочуття і неможливість прийняття ситуації далі приймати участь в заслуховуванні обвинувального акту. Рік тому разом із хлопцями сиділа і Віта Завіруха. У жовтні 16-го її звільнили під заставу в 1 мільйон 600 тисяч гривень. Під особисте зобов'язання тоді відпустили ще 2 підозрюваних. Дівчина говорить, прийшла підтримати друзів. Вона наголошує, справа не кримінальна, політична. Перед Новим роком, звичайно, це був би хороший подарунок для нас усіх, якби відпустили. Люди, які поїхали в першій хвилі на війну, вони забагато просто знають про її розвиток. Як і що взяли. Адвокат Андрія Романюка говорить, вже 32 місяці хлопці живуть у нелюдських умовах, а розгляд справи затягується. Навіть маючи кам'яне здоров'я, через 32 місяці може повилазити будь-які хвороби. В 2 підзахисних особисте зобов'язання, у Віти Завірюхи застава, бо їй вона прописувалась з самого початку. У хлопців навіть не хочуть дати альтернативу, щоб можливість застави. Чому так? Тут питання до прокуратури. У травні 2015-го стався напад на АЗС у Деснянському районі Києва. Був поранений оператор заправки. За даними МВС, під час переслідування підозрюваних 2 працівники полку міліції спеціального призначення загинули. Ще 3 були поранені. Підозрюваними у злочині стали Віта Завіруха, Дмитро Ситніков, Андрій Романюк, Микола Монишенко та Євген Кошелюк. Хлопцям загрожує пожиттєве ув'язнення. Сергій Карапищенко, Дарина Іванютенко, Заман, АТР. Росіяни та американці ледь не пострілялися у Сирії. Інцидент стався після того, як 2 російські штурмовики Су-25 «Грак» порушили умовний кордон, який розділяє зони впливу росіян та сил міжнародної коаліції. На перехоплення порушників американці підняли винищувачі F-22 «Раптор», на сигнальні ракети та спроби поговорити із каналами екстреного зв'язку пілоти не реагували. Після того, як російські машини перелетіли річку Єфрат у зоні відповідальності ВПС США, винищувачі відкрили попереджувальний вогонь. Гра нервів тривала близько 40 хвилин. Після пострілів у їхній бік росіяни відступили. Євросоюз дав зелене світло на продовження економічних санкцій проти Росії ще на півроку. Таке рішення вже схвалили лідери країн-членів ЄС, а юридично воно буде затверджено наступного тижня. Санкції проти Кремля у фінансовому, енергетичному та оборонному секторах Євросоюз запровадив ще в липні 2014-го. Чергове їх продовження в Брюсселі називають відповіддю на посягання Росією на суверенітет і територіальну цілісність України. Президент Петро Порошенко на своїй сторінці Фейсбук вже подякував європейським партнерам за таку підтримку України. Гідна відповідь Москві за невиконання своїх зобов'язань та чіткий заклик до змін у політиці Кремля. Вдячний канцлеру Меркель та президенту Макрону як партнерам у нормандському форматі, усім нашим друзям в ЄС за рішучу підтримку України та незламну єдність і солідарність перед агресором. Не був досягнутий достатній прогрес, аби скасувати санкції. Була єдина думка, що потрібно робити все можливе, аби просунути вперед мінський процес. Загроза повномасштабного вторгнення Росії зберігається. Східний сусід продовжує накопичувати війська на кордоні з Україною, а Крим перетворив на подушну військову базу. Таке на засіданні комісії Україна-НАТО, на якому був присутній генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг, заявив Олександр Турчинов. За словами секретаря РНБО, саме тому Україна готова до глибшої інтеграції з НАТО і чекає на усунення перепон із боку Альянсу щодо надання їй летальної зброї. До того ж, українці зацікавлені в двосторонній співпраці з країнами НАТО. З одного боку, через участь іноземців у модернізації вітчизняної військової техніки, з іншого – доведення виробництва українських оборонних підприємств до стандартів Альянсу. Щодо летальної зброї, то, на думку Олександра Турчинова, НАТО занадто довго зволікає з позитивним рішенням. Вже перезріла необхідність політичного рішення держав Альянсу про зняття штучних обмежень, надання Україні озброєння, у тому числі летального, для оснащення Збройних сил інших структур сектору безпеки і оборони.
США допомагатиме Україні у кіберзагрозах. Відповідний законопроект підготував Конгрес США. У документі передбачається встановлення найсучасніших безпекових оновлень на комп'ютерах органів української державної влади, зокрема систем програмного захисту, спрямованих на захист об'єктів критичної інфраструктури України. Планується зменшити залежність України від російських технологій та сприяти в розробці та розбудові Україною власних спроможностей у сфері кібербезпеки. Окремо в документі наголошується на стратегічному партнерстві між Вашингтоном та Києвом. Українські правозахисники просять світове співтовариство сприяти доступу медиків до Бекіра Дегірмінджі в Криму. Напередодні фігуранту сфабрикованої окупантами справи про вимагання грошей стало зле в СІЗО. І зрештою він опинився в реанімації. У Бекіра Дегірмінджі загострилася бронхіальна астма, і зараз лікарі оцінюють його стан як вкрай важкий. Чоловік сам не дихає, він на штучній вентиляції легень. Українські правозахисники закликають лідерів країн Євросоюзу, США і Канади, аби вони посприяли доступу до кримчанина незалежних лікарів. Сьогодні місцеві медики провели консиліум. Дружина Аліє Дегірмінджі повідомила АТР, сьогодні її чоловікові зроблять бронхоскопію. Стан чоловіка порівняно з учорашнім днем трохи покращився. Родичам навіть дозволили принести йому спеціалізоване білкове харчування. Щоправда, ніяких прогнозів лікарі і досі не роблять. Очень тяжелое, но стабильное. Он сказал, что вроде делается все возможное, но пока на данный момент он сам не контролирует давление. То есть его держат на медикаментозном ведении. Он пришел в себя, реагирует. Сегодня приглашен доктор для бронхоскопии. Действия властей, конкретных должностных лиц, в первую очередь судьи, который принимал решение, следователя, который ходатайствовал об аресте и нахождении их в СИЗО, расцениваю как покушение на жизнь людей. Я лично призываю международные правозащитные организации, глав государств и Украины и России отреагировать на данную ситуацию. Фігурантів ялтинської справи Хізбут-Тахрір сьогодні етапують з Криму до Ростова-на-Дону. І вже там суд розпочне розгляд їхньої справи по суті. Про це повідомляють правозахисники. І за їхньою інформацією вестимуть ялтинську шістку із Сімферополя до Ростова через Краснодар. Торік, 11 лютого, російські силовики затримали 4 кримчан – Мусліма Алієва, Енвера Бекірова, Вадима Сирука та Еміра Усейна Куку. А 18 квітня ще 2 – Арсена Джепарова та Рифата Алімова. На початку грудня їм подовжили тримання під вартою на 6 місяців, аж до травня наступного року. 6 кримчан окупанти звинувачують у членстві в організації Хізбут-Тахрір, яку в Росії назвали екстремістською і заборонили. 2 фігурантів справи 26 лютого Алі Асанова та Мустафу Дегірмінджі сьогодні допитає Центральний районний суд Сімферополя. Засідання розпочнеться вже за годину. Раніше цього тижня судді допитали інших 3 фігурантів справи – Ескендера Кантемірова, Арсена Юнусова та Ескендера Гемірвалієва. Їм закидають участь у масових заворушеннях під час мітингу за цілісність України під стінами Кримського парламенту 26 лютого 2014 року. Під час допитів у суді кримчани заявили, що на мітинг прийшли добровільно, як тільки дізналися про нього із соціальних мереж. У нас осталось допросить 2 подсудимых. Это Али Асанова и Мустафу Дегірмінджі. Сегодня, я думаю, все заседание посвятим этому. Они будут, ребята, давать показания о том, каким образом они участвовали, признают, не признают свою вину. Запобіжний захід Павлу Грибу сьогодні розгляне Краснодарський райсуд. Його засідання перенесли на 4 дні раніше. Спочатку воно планувалося на 19 грудня. Батько викраденого і незаконно утримуваного Росією українця Ігор Гриб переконаний, що за переносом суду стоїть ФСБ. Мовляв, це зробили, аби на засідання не встигли приїхати іноземні дипломати. 19-річного Павла Гриба ще наприкінці літа викрали російські силовики на території Білорусі. Хлопця таємно вивезли до Краснодара і вже там родичі знайшли його у СІЗО. Українському бранцю ФСБ сфабрикувала справу про тероризм. Павлу Грибу закидають планування підриву однієї зі шкіл Сочі. Знімає реальні картини
Лікарів 1,5 місяця тому назад не пустили. Нової картини, я маю на увазі обстежень, ми не знаємо. Надії на те, що Павлу змінять засіб утримання, практично нульові. Тому що російська Феміда, вона, якщо вцепилася в когось із таких політичних бачень, то вона, як правило, доводить справу до кінця, до судового позову. Сьогодні Верхня Палата Російської Думи офіційно затвердила день чергових виборів Володимира Путіна президентом Росії. Рішення абсолютно формальне. Дума внесла поправки до Конституції ще навесні цього року, після того, як стало зрозуміле бажання Кремля вибирати президента 18 березня, у день анексії Криму. За попередньою редакцією основного закону голосування мало би відбутися у неділю першого тижня березня, 11 числа. Якщо врахувати, що він на посаді президента вже зайвий повний термін, тиждень – це дрібниця. І це все, що встигаємо розповісти на цю мить. Наступний випуск «Заман» не пропустіть вже менш ніж за годину. Залишайтеся з АТР.